7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Два порушення режиму припинення вогню зафіксовані напередодні на фронті. У бік Водяного і Пісків противник відкривав вогонь з гранатометів різних систем. Окрім того, вороги далі стягує на лінію зіткнення важку військову техніку. За минулу добу виявлено розміщення 178 одиниць. Підрозділи об'єднаних сил контролюють ситуацію на передовій. У Білорусі військова техніка помічена на відстані 50 кілометрів від кордонів з Україною. Її зафіксували супутники приватної американської компанії. У трьох місцях, зокрема, зосереджені 15 штурмовиків Су-25, зенітні ракетні комплекси С-400, боєприпаси до ракетних комплексів «Іскандер», а також реактивні системи залпового вогню. Так, білоруси і росіяни начебто готуються до спільного вишколу. Військові навчання починаються у четвер і триватимуть до 20 лютого. Напруга навколо можливого вторгнення Росії в Україну не суттєво вплинула на макроекономічну стабільність в Україні. Про це в студії «Подробиць тижня» заявив міністр фінансів України Сергій Марченко. Втрати, ну, була паніка, в основному це стосується валюти. Але сказати, що це критично було, я не можу, тому що за останній час формована достатньо фіскальна, макроекономічна стабільність. Фінансово-економічні органи працюють нормально, всі видатки здійснюються в повному обсязі. У нас за січень місяць перевиконання бюджету за доходами на 9 мільярдів гривень, що дозволяє нам спокійно дивитися майбутнє. Еммануель Макрон сьогодні вирушить до Москви. Там зустрінеться з очільником Кремля Володимиром Путіним. За словами французького президента, причина його візиту до РФ – загострення ситуації на російсько-українському кордоні. Напередодні в інтерв'ю виданню «Журналь Дюманш» Макрон зробив амбітну заяву. Він розраховує висунути Путіну такі аргументи, щоб той відмовився від агресії щодо України. А вже завтра Еммануеля Макрона чекають у Києві, де він зустрінеться із Володимиром Зеленським. Пігулки проти коронавірусу вже в Україні. У неділю до Києва прибули перших 60 тисяч курсів молнупіравіру. Цей американський препарат зареєстрований як перші офіційні ліки від ковіду. Його ефективність доведена багатьма міжнародними клінічними випробуваннями. За словами міністра охорони здоров'я, цього тижня медзасіб розподілять і відправлять у регіони. До квітня в Україну надійде ще 240 тисяч курсів цього препарату. 8 мільярдів гривень, подарованих державою українцям, які зробили щеплення проти ковіду, витрачені здебільшого на книжки. Але разом з прибутками це принесло книгарням і проблеми, бо в Україні катастрофічно забракло паперу. Куди він зник, розкажуть мої колеги. Про папірі книжки пан Ігор може говорити годинами. У руках у чоловіка літературний стандарт. Кількасот сторінок із офсетного, тобто звичайного білого паперу і тверда палітурка. А для арт-книжок взагалі використовується навіть там такий папір, як сотий папір з щільністю 100. Папір для книжок різний, але проблема з ним однакова – його нема. Ми зараз не знаємо навіть, коли буде папер. Потрібно десь 90 тисяч тонн папіру. З них власного трохи більше як 5, решта – імпорт. Третину завозили з Росії, але з минулого року папір звідти під забороною. А збільшити частку з інших ринків не виходить, бо целюлози бракує у всьому світі. Ми завозимо виключно європейських папір. Це Фінляндія, це Словаччина. Тобто це 10 тисяч євро за фуру. Це на 10% подорожчав папір з січня цього року. А якщо порівняти з минулим, то взагалі наполовину. По-перше, стали використовувати більше упаковки. По-друге, зросла деревина, зросла вартість сировини по всьому світу. До цієї кризи, в принципі, можна було готуватися. А про кризу попереджали давно. І ситуація з сировиною на Заході навіть гірша, ніж в Україні. Американські друкарні на рік приймали замовлення наперед. Ми зараз друкуємося не місяць, як раніше, не 3-4 тижні, як раніше, а 2 місяці. Та головне – випустити книжки взагалі, бо зараз у часи паперового дефіциту виживуть найбільші. Ми на складі одного з найбільших видавництв. Друк книжок може знизитися на 40%. Проблема буде буквально через кілька місяців. Тому що запланований великий друк підручників, і паперу на друк підручників може просто не бути. Пан Юрій керує однією з найбільших паперових фабрик в Україні.
Тут можуть виробляти якісний папір для друку, але... Це більш вигідне виробництво, це упаковочних бумаг, в частності, крафтові бумаги. Білі стали невигідні, і ми потихоньку відійшли від цього. Усе обладнання запрограмоване на папір для упаковки, бо для білого просто немає сировини – макулатури. Для цього її треба покупати. В Україні вона теж є, але на сьогоднішній день дуже багато вивозиться бумаги. Коли чекати на закінчення паперового дефіциту? Видавці кажуть, ймовірно, за кілька місяців, тож вони вже готуються до книжкового арсеналу фестивалю наприкінці травня. Бо очевидно, що любов до книжки стане дорожчою. Богдан Вербицький, Світлана Шакера, Сергій Килимник, Олександр Яновський та Оксана Сергієнко. Телеканал «Інтер». Прогулянка із чотирилапим другом. У Запоріжжі волонтери, які дбають про безпритульних тварин, пропонують усім охочим долучитися до вигулу собак. Акцію запровадили, щоб соціалізувати вихованців притулку або навіть знайти їм доброго господаря. Чи багато містян відгукуються на таку пропозицію? Дивіться. Сюда вона дуже різва, така ігрива, сюди чекає гостинці. Погуляти з Марусою та іншими підопічними притулку для тварин пані Олена приходить постійно. Каже, собак любить, але тримати їх у квартирі не дозволяють умови. Тож, коли дізналася про таку акцію, не змогла всидіти вдома. Я знаю, що їм треба, і хочеться дарити, і отримати від них теж любов, і вони дуже благодарні, і дарять дуже багато положительних емоцій. Волонтери розповідають, запровадили проєкт «Погуляй з собакою», щоб соціалізувати чотирилапих вихованців. У вас мушка, у вас жазі. Ага, жазі, пойдемо. Хороші прогулки. Долучитися до акції може кожен охочий. Чимало відвідувачів вже мають у притулку своїх улюбленців і приносять їм смаколики. Тих, хто приходить сюди вперше, ознайомлюють з правилами вигулу. Не підводіть собак друг другу, смотрите, щоб собака нічого не з'їла. Людям в алкогольному оп'янінні ми собак не даємо. Підбираємо собачку по предпочтенням чоловіка. І в довіску к цьому ми даємо такі пакетики для збору екскрементів. Нині у притулку для собак, що у середмісті Запоріжжя, перебуває понад 200 тварин. Волонтери кажуть, у кожного чотирилапого тут своя історія. Більша частина – це автотравми. Це більша частина, в яких тварин нам потрапляють. Частина тварин – це жорстоке обращення з тваринами. У закладі небайдужі українці лікують тварин, доглядають та прибирають за ними. А ще намагаються знайти своїм підопічним господаря, на якого хвостатий друг чекатиме вже вдома, а не у вольєрі притулку. Ольга Клюєва, Інна Гогой, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. Чилійське місто Пеньяфлор відтепер має власний фестиваль повітряних куль. Про враження відвідувачів та про філософію повітряного дійства – далі. Три дні поспіль у небо над чилійським містом Пеньяфлор здіймалися десятки яскравих повітряних куль. У світі є лише дві речі, які не залишають людей байдужими – світлини дитини та повітряної кулі. Будь-хто, побачивши в небі аеростат, фотографує його та згадує усе життя. В наш час політ на повітряній кулі став майже атавізмом. Для чилійського містечка, де живе трохи більше, як 60 тисяч людей, такий фестиваль – неабияка подія. А філософія дійства відображає наше життя, кажуть організатори. Ми бачили повітряні кулі лише в кіно. Для нас це справжнісіньке диво. Ви знаєте, звідки злетіли, але ніколи точно не знаєте, де сядете. Це так схоже на життя. Ми знаємо, звідки прийшли, але не знаємо, де опинимося далі. У розіграші квитків на повітряні кулі взяли участь 50 тисяч людей. Згідно з умовами, з 400 обраних, лише 20 дозволили вирушити у вільний політ. Решта підіймалися в небо не вище за 50 метрів, на аеростатах, прив'язаних до канату. Я літала на аероплані та планері. Але на повітряній кулі це геть інше. Це найпрекрасніше, що мені довелося пережити. Це як бути птахом. Це найближче до природи. Переможець розіграшу отримав можливість безкоштовно відвідувати спеціальні курси, щоб навчитися, як самотужки керувати повітряною кулею. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». Ну і поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.